З презентації факультету здоров'я та фізичного виховання стартував один із днів літнього університету на базі Ужну. Далі старшокласників навчальних закладів Ужгорода та району поділили на групи і задіяли у майстер-класах. Розказали і показали тейпування. Це один із способів відновної терапії. А тейп – це клейка стрічка, схожа на лейкопластир, за допомогою якої фіксують суглоби, що слугує бандажем. Відновлення енергетичних сил організму після розумового навантаження – один із майстер-класів у програмі заходів літнього університету. Учням продемонстрували, як діє апарат аналізу варіабельності серцевого ритму «Лотос». Бачите, от ще одна. От оця система. Дівчинка, яка показує зараз, як там флешками робити, я не міг її записати. У неї зрив серця. Я біоенергію, якщо біоенергетик установив і записав. Це методика, є синдром хронічної втоми. Є вигорання. Це, знаєте, бізнесмені, усіх всіх студентів, тих от учеників. Вони вигорають. Стреси, все. Закислення, неправильно працюють, не вистачає кисню в клітині. Для того, щоб насичити, треба, щоб у артеріальній крові був достатній процент, 6,5 вважають, 6% вуглекислого газу. «Ми є те, що ми їмо» – один із майстер-класів присвятили здоровому харчуванню. Також розвіяли міфи про бодібілдинг. Показали, розказали навантаження на різні м'язи, тіла. Зараз я робила вправи на м'язи спини. Так? Мені дуже сподобалося. Мені розповіли, як можна самі вдома самостійно займатися і головні проблеми новачків. І мені дуже сподобалося. Університет дуже сприяє не тільки студентам у навчанні, в поєднанні навчання і тренувань з огляду на види спорту, з огляду на їхні спеціалізації, якими вони з дитинства займаються. Є в нас і олімпійський спорт, і паралімпійський. Я є спортсменом, паралімпійцем з фехтування на візках. Я є в складі збірної України з фехтування. І майстер спорту України, багаторазовий чемпіон України і Кубка України, призер Європи та чемпіонату світу. Спортом може займатися не тільки здоров'я, але й люди з обмеженими можливостями або з доступністю, з усім. Демонстрували наш вид спорту, фехтування, розказали і секрети трохи маленькі, як воно виглядає, ну, щоб сподобатися. Переваги, можливості, перспективи навчання в Ужгородському національному університеті на всіх факультетах. Дуже важливий захід, де розповідаємо про свої спеціальності, про перспективи працевлаштування, про переваги навчання на нашому факультеті, про ці всі нюанси, які були б важливі для майбутніх абітурієнтів. Програма літнього університету, який вже вдруге стартував в Ужну, насичена. Пізнавальні екскурсії, майстер-класи, інтелектуальні та розвиваючі ігри та спілкування зі студентами і викладачами. Показати, які вони всі всередині. Тому що те, що написано в сайтах, не завжди є правдою. Тут дуже цікаво. Мені найбільше сподобалося, коли всякі квести, коли розповідався, коли ми ділилися в групи і ми постійно мали якісь самі квести, це було найцікавіше. Нас водять по різним факультетам, розказують, що тут цікавого, влаштовують різні конкурси. Взагалі тут цікаво. Наприклад, на історичному факультеті нас встроїли конкурс «Найрозумніший». Було доволі цікаво зрозуміти, що ти їх не знаєш. Щодня нова локація. Починаючи з 3 червня, протягом 3 тижнів понад 60 школярів знайомитимуть з найпотужнішим вишем краю. А літній університет розвиватимуть і надалі, аби захід став традиційним.